теж, власне, там були присутні посадові особи, то їхнє право по заробочий час проявляти свою політичну, громадську позицію чи будь-яку іншу. Ми не переслідуємо людей за їхню позицію і ніколи то робити не будемо. Вони такі самі громадяни, як і будь-хто інший. Були присутні, брали участь, то їхнє право. Їм того заборонити ніхто не може і не буде забороняти. Якщо під час акції вони щось порушили, то вже, власне, робота правоохоронних органів, якщо буде доведена їхня вина безпосередньо, вони будуть за то відповідати.